Вікові традиції, народні звичаї та обряди, чарівна краса Карпатських гір, зелених полонин, струнких смирічок і дзвінкий гомін грайливих потоків – усе це знайшло яскраве відображення у мелодійних піснях народного вокального ансамблю «Гуцулочки» Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. 45 років з часу заснування колективу відзначили в залі облмоздрамтеатру великою святочною громадою. Гуцулочки – це вже бренд університету. Це його співоча гордість. Більше 20 років колектив очолює кандидат педагогічних наук, заслужений працівник культури України Марія Клепар. Учасниці ансамблю повели глядачів того вечора стежками вічно молодих Карпат, дивовижно красивими піснями рідного краю. Ансамбль був створений в 1971 році Галиною Кушнірук та студентками педагогічного факультету. Музичним керівником «Гуцулочок» став талановитий композитор Володимир Яцола. Яскрава пісенна творчість ансамблю ось вже 45 років радує слухачів, шанувальників української пісні в різних куточках світу. Їх вітали, їм дарували квіти, дякували за пісні. Я сьогодні хочу подякувати керівнику цього нового складу Марії Васильівні Клепар, тому що вона протягом багатьох років не втрачала віри і надії. І це і дуже важливо для керівника, тому що кожен колектив має свої хвилини радощі, хвилини турбот. Але їй вдалося все ж таки витримати, їй вдалося зберегти обличчя колективу, їй вдалося його оновити і втримати той дух гуцулочок, той дух Прикарпаття, який завжди нас вирізняє в такій великій палітрі нашої етнічної України. Разом з гуцулочками творчий вечір прикрасили ансамбль народної музики «Бревіс» обласної філармонії, ансамбль танцю «Дивоцвіт» та муніципальний симфонічний оркестр.